для військовослужбовців безкоштовні. Ви можете запросити нас до вашого підрозділу, і ми проведемо для нього тренінг. І ваші солдати будуть знати, як надавати допомогу в тактичних умовах. Якщо ми говоримо про курс для цивільних, то це скомпільована програма. Ми розбираємо особливості надання допомоги в умовах війни, плюс серцево-легеневу реанімацію. Якщо це курс для військових, ми розбираємо перший рівень протоколу TC3, ASM, і проходимо по протоколу MARCH. Якщо це курс для військових, це 3,5-4 години, залежить від кількості людей. Якщо цивільний курс, приблизно 7 годин. Що потрібно з військовим зробити для того, щоб запросити вас до себе? Написати нам в соціальні мережі, або в особисті повідомлення, або позвонити нашій адміністраторці.